Цьогорічні призовники охоче йдуть до війська. Їхні батьки також вважають, що служба необхідна, інформує військовий комісар Олег Пархоменко. На це є важлива причина. Знайти хорошу роботу можливо тільки за наявності військового квитка. Лікарі також задоволені осіннім призовом. Стан здоров'я молодих покращується. З 1 жовтня до 30 листопада триватиме призов громадян України на строкову військову службу. На призовну дільницю зобов'язані з'явитися хлопці 1994 року народження, яким в період призову виповнилося 18, та вони не мають права на відстрочку, або в яких відтермінування від війська закінчилося. Навіть якщо призовники не отримали особистих повісток, то мають прибути у військкомат до 1 жовтня. В іншому випадку – за ухиляння, відповідальність згідно із законодавством. Коломийський об'єднаний міський військовий комісаріат обслуговує територію міста Коломий і Коломийського району. Ми не ділимо призовників на міських і районних, вони всі разом проходять одну медичну комісію і всі йдуть служити. Ну, десь переважно 50 на 50. Половина йде міських, половина йде з району. І напередодні початку призову ми проводимо медичну комісію, вивчаємо призовників. Після цього приїжджає обласна медична комісія, яка контролює роботу наших лікарів і ще раз перевіряє стан здоров'я призовників. Цьогорічні призовники охоче йдуть до війська. Їхні батьки також вважають, що служба необхідна, інформує військовий комісар Олег Пархоменко. На це є важлива причина. Рівень, скажімо так, довіри до Збройних сил, до відношення до служби в армії трошки покращується. Дуже багато звертається до мене і призовників, і батьків призовників, які хочуть, щоб їхні діти пішли служити. Військовий квиток – це є путівка в подальше життя, тобто є працевлаштування. Роботи. Багато хто має якусь вищу освіту, середню, спеціальну освіту і без військового квитка, служившого в армії, дуже важко знайти потім роботу. Як повідомив комісар, цьогоріч є ще одна приємна новина. Стан здоров'я призовників відчутно кращий у порівнянні з минулими роками. Вже відібрали 30 хлопців, які відповідають всім вимогам. 30 чоловік ми зараз відібрали таких, що не мають взагалі ніяких вад. Тобто відповідає все і ріст, і вага, і стан здоров'я. Це добре. Коломийський стоматолог Андрій Волошинюк разом із обласним колегою перевіряють стан зубів призовників і надзвичайних проблем не бачать. Кажуть, 70-80% приходять зі здоровими зубами, решта просто не слідкували за собою, вчасно не пролікували та запустили захворювання. Багато є частково вторинна дентія, відсутність зубів, відкритих прикусів. Це пов'язано з тим, що, ну, щоб батьки не доглядали в дитинстві за дітьми, тому що не лікували зуби, діти запускають зуби. Ви самі розумієте, якщо багатодітна сім'я, то вони не успівають за всіма подивитися. Багато вчаться, і вони не приходять зараз у нас в комісію, а потім приходять вже з деякими вадами. Вже є, наприклад, відсутність зубів, відкриті прикуси. У нас залежить від хлопця. Багато хлопців приходять і кажуть, що ми будемо лікуватися у приватних кабінетах. Деякі говорять, що не мають коштів для лікування. Деякі кажуть, що ми взагалі не хочемо лікувати, бо ми боїмося стоматологів. Якщо є бажання, якщо є призовники, ми наполягаємо на тому, щоб вони лікували у нас зуби. Нам виділяє держава, Коломийська стоматполіклініка, матеріали. Ми їх просимо, ми їх можемо санувати, ми їх сануємо. Є такі хлопці, що сануються, а деякі, що відказуються. За це ми пишемо, вони пишуть відмову. Ми саме мусимо показувати. Тоді вже начальство. У списку здорових та охочих йти до війська коломиянин Максим Бобяк. Хлопець закінчив юридичний факультет. З професії поки не визначився, але в армію треба. А це вже буде точно після армії. Мабуть, правоохоронні органи, хоча точно ще не знаю, що не вирішу. Але армія обов'язково. Я все ж таки хотів би в внутрішніх військах, конкретніше це міліція. Ну, мені це більше до духу, мені це більше подобається. У жовтні-листопаді 2012 року на строкову військову службу підлягають призову та відправці у війська 18900 українців. Із них до Збройних сил відбудуть 12500 осіб, внутрішніх військ МВС – 5400, Державної спеціальної служби транспорту – 1000 юнаків. Перша відправка у нас буде 10 жовтня. Відправляти будемо хлопців по всій території України. Це географія, починаючи від Закарпаття, Ужгород, Мукачево, і закінчуючи схід. Північ, схід – це і Луганськ, і Донецьк, і Сімферополь, Севастополь, Чернігів. Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.